3 роки умовно з роком випробувального терміну. Такі вироки отримали 2 вихователі дитячого притулку «Світанок». Їх обвинувачували у неналежному ставленні до дітей. У липні минулого року в притулку розгорівся скандал. Виявилося, що до установи за викликом вихователів приїхав наряд приватної охоронної фірми. Її працівник знущався з дітей, бив їх електрошокером, а вихователі йому не заважали. Охоронець теж є обвинуваченим, але чекає своєї черги на вирок. Найімовірніше, умовного терміну для нього не буде.